Це 81-річна жінка з інвалідністю Любов Фрунзе. Показує, як готує собі їсти без сторонньої допомоги. Для того, щоб мені приготувати їсти, мені треба щось самі робити. Це я прошу когось із людей. Мені треба наняти людей, попросити, щоб вони мені готували. А так я сама це рубаю, готую. Щоб зварити собі якийсь супчик, мені треба які зусилля приймати. Я свічкою не можу засвітити, бо я обов'язково спалю собі пальці. Розповідає, руку втратила 45 років тому під час роботи у колгоспі. Живе на пенсію 2 тисячі гривень. Допомогу для догляду від фонду соціального страхування отримує 18 років. Сума виплати 1180 гривень. Я собі нанімаю людей, щоб мені убрали, щоб мені помогли зварити, постирати. А тепер я їх не отримую. Минулого місяця пенсіонерка звернулася у фонд соціального страхування. Кажу, що це таке, що ви мені не виплатили. Вони мені сказали, що ми вам направили листа, на період пандемії ми вам не можемо платити ці гроші. Показує лист, який отримала від фонду. У ньому йдеться про те, що всі страхові виплати нараховуються фондом і будуть здійснені після завершення карантину. Відповідно до змін, які внесені в закон України про державний бюджет на 2020 рік, про призупинення на час карантину, затвердженого Кабінетом міністрів, окремих страхових виплат потерпілим і також окремих витрат на медичну та соціальну допомогу. Заморожено здійснення виплат на додаткових харчування, спеціальний медичний догляд, побутове обслуговування, витрати на лікарські засоби. Розповідає, дирекція фонду звернулася до Міністерства соціальної політики. Та інформація, яка нам на сьогодні відома, підготувала законопроект про зміни до закону про державний бюджет. Він зараз на розгляді в Кабінеті міністрів України. І я думаю, що це питання, воно вирішиться. І хоча на сьогодні всі ці виплати офіційно нараховуються, призначаються і будуть виплачені на протязі 30 календарних днів після закінчення карантину. Додає, за два місяці у Кропивницькому 60 людей з інвалідністю не отримали 250 тисяч гривень допомоги для догляду. Любов Фрунзе каже, їй допомагати нікому, бо двоє дітей теж мають інвалідність. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.